Т-подібне перехрестя тут, на асфальті, навіть гальмівного шляху не лишилося. Тобто авто як їхало по прямій, так і вилетіло на зупинку. На автобус чекали двоє чоловіків, іномарка знесла їх і прошила павільйон наскрізь. Наслідки жахають. Навкруги – уламки пластику та металу. Зупинку, наче вибухом, рознесло. А в «Мерседеса» лише розбиті лобове скло та бампер. Просто біля авто, накритий фольгою, труп. Двотонна іномарка розчавила чоловіка і фактично пробила стіну павільйону його тілом. Обично людей много. Дуже жарко, звісно, і страшно. Чоловічська життя отак раз і закінчилась в одну хвилину. Назва зупинки – медкомплекс. І це просто під вікнами лікарні невідкладної допомоги. Медики підбігли за хвилину, але пораненого застали вже у агонії. Чоловіку було 63 роки. Я слышал крики, скорую вызывайте, я сразу развернулся, подъехал. Что-то врачи пытались оказывать, но... У него был пассажир, что водитель пассажир и еще один пострадавший в больнице. Ще один поранений із зупинки відбувся за боями. А ось про стан водія та його пасажирки у копів немає жодної інформації. Особа водія встановлена, чоловік і дружина 52-го року народження бою. Водієві «Мерседеса» 65 років. І поки це єдине, що кажуть у поліції. Жодних версій, чому чоловік не втримав на дорозі авто, не озвучують. Гальмівного шляху на передній частині не було помічено. З візуальних пошкоджень транспортного засобу швидкість могла бути і невеликою. Тому що таких серйозних пошкоджень на автомобілі немає. Свідки теж дивуються. Дійсно, не чули, аби водій «Мерседеса» гальмував. Автомобіль влетів у зупинку, як гарматне ядро. А ось якою була швидкість у німця, сказати важко. Я не слышал визг тормозов, я слышал сильный удар, я не понял даже, что это. Ну, даже 60 достаточно. Масу его обгадывайте просто. Чи був водій на підпитку, чи може йому стало зле за кермом, або ж відмовили гальма? Слідство про це взагалі ані пари з вуст. Кажуть, призначили експертизи та чекають, і це дійсно насторожує, враховуючи красиві номерні знаки із трьома нулями. Це єдина зупинка біля великого медкомплексу. Зазвичай на маршрутку тут одночасно чекають десятки людей. Але через шалену спеку більшість стояли не у павільйоні, а за ним. Ховалися у тіні під деревами. Кажуть, це і врятувало їх від некерованого «Мерседеса-вбивці». Дуже добре, що в воскресіння. Тут бабушка обычно носочками торгує. Тут взагалі дуже багато людей, ну, насправді. Тобто сьогодні це ще малими бідствиями обійшлося.